Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Мене звати Інна. Я приїхала з міста Суми. Мене звати Мар'яна. Ви дружина зниклого безвісти. Мій чоловік зник 20 грудня 2022 року в населеному пункті Яковлівка Бахмутського району. Мій чоловік є військовослужбовцем цієї бригади, 46-ї бригади. Так, в грудні 22-го року він безвісти зник в бою за місто Бахмут. Я хочу пройти цей шлях, мій чоловік це проходив, попробувати, як це відчути і просто попробувати пережити, хоч трішечки попробувати те, як йому було там. Все починалося от схожої учебки в 22-му році у нього. І як тільки відкрився такий набір, я захотіла спробувати, щоб коли він повернеться, він мною пишався. Загальна ідея – це мотивація населення. От, можливо, хтось із даних учасників захоче вступити до лав 46-ї бригади. От, можливо, хтось захоче стати пілотом або сапером, або навіть бойовим медиком. Вважаючи, що цей дводенний інтенсив більше ознайомчого плану, для того, аби люди побачили, як не все так погано, як розказують їм в різних там телеграм-каналах і всьому остальному, я вважаю, що, в принципі, люди достойні. А враховуючи ще й, що більшість із них жінки, то взагалі дуже сильна повага. І це унікальний шанс для того, щоб випробувати саме себе в дії, безпосередньо, не слухам, не страшилкам, а безпосередньо одягнути форму, бронежилет, каску, відчути це все, відчути зброю, відчути плечо товариша свого. Головна мета для того, щоб вперше люди могли ознайомитися і не боятися цього, тому що того, що не знаєш, боїся найбільше. А друга мета – це для того, щоб укомплектувати 46-ту бригаду, щоб люди зверталися більше, довіряли, щоб добровільно зверталися люди, а не грузили їх вусики. Пане полковнику, особовий склад інтенсиву 46-ї окремої аеромобільної бригади на початок занять. Слава Україні! Героям слава! Вільно! Коли він побачив мене в формі, я готувала сюди, придбала собі форму, він запитав, ти також будеш захищати Україну? Я говорю, поки ні, поки мама не навчить. Тобі дуже йде форма, але я буду тебе чекати, що ти повернешся. Ми сказали, коли приміряли форму, мама, ти що, будеш військовою? Я кажу, ні, я просто попробую. Вони спитали, мам, а як ми, скількох років туди приймають взагалі? Чи можна нам, чи можеш ти нас взяти? На раз приєднуємо, на два від'єднуємо. Раз. На два від'єднуємо. Два. Раз. Два.
Я кажу раз, ви робите крок вперед. Лінія знаходиться між п'яткою передньої ноги та носком задньої ноги. Зрозуміли? Потанцюємо трохи, да? Раз, два. Це програма без ОВП за місяць. Проте час у нас обмежений, тому ми вирішили показати їм максимально те, що стосується відповідно базової загальновійськової підготовки, але в найскороченіші терміни. Тобто тут зараз ми знаходимося на вогневій підготовці і розгорнуті 8 точок, які включаються і БПЛА, і інженерна підготовка, і тактична медицина, і метання ручних гранат. Тобто на цих точках до обіду ми покажемо максимально все, що може проходити солдат, що проходить військовослужбовець за 30 діб. Раз у нас є, на рахунок два, ми що робимо? Скидаємо зброю. На рахунок три вкладаємо голову. Зрозуміло? Раз, два, три, раз, два, три. Ноги не потрібно впирати всім прикладом у плече. Вони отримують базу по тактичній медицині. Це якби головний упор на неї робиться у нас, в частності, під час підготовки. Так, ще. Крутимо, доки крутиться. Давайте, не жалійте себе. І вставай. Да, вже не прокрутиться. Чудово. Хай буде 95 балів зі 100. Тренуюсь собі на майбутнє. Прохожу курс, так скажемо, молодого бійця. У мене брат військовий, також служив в 46-й бригаді. І зараз на цьому полігоні теж перебуває. Рівняюся на нього, він мені дає приклад дуже позитивний такий. Поки що враження дуже позитивне, все подобається, все круто. Інструктора дуже круті. Дуже приємно це чути від людей, які, як то кажуть, без фальші, вони тільки от сьогодні перший день, ви ж бачите. Оце всі наші інструктори. Тут чужих нема, це всі наші кращі люди, яких нам дали з РВЗ, з району виконання завдання, які там себе зарекомендували. І, звісно, нам треба тут вчити молоде поповнення, вони з нами. Дізнатися набагато чого більшого, щось нове для себе. Переконатися, чи дійсно воно мені потрібно. Але я вже переконався, в принципі, що потрібно. Заміна магазина! Раз! Два! Три! Два присели! Три! Пішли! Якісь мінімальні навики користування стрілецької зброї, саме автоматом Калашникова, у них також будуть. Тобто у випадку якоїсь, знаєте, критичної ситуації, ця людина зможе його взяти, зарядити і захистити там себе або своїх близьких. Це робиться вперше в нашій бригаді. Наші очікування – це збільшення категорії людей, цивільного населення, які за власним бажанням потраплять саме в нашу бригаду. Можливо, в десантно-штурмові війська, а можливо, і конкретно в нашу частину. Нам, скажімо так, потрібні всі. Особливо, це навіть якщо дівчата, це рівень пілотів, мавіків, ударних і впівдронів. Це дуже позитивно. У нас є дівчата, вони дуже гарно літають і, скажімо так, вправно. Це не найліпша навіть камера. Є дрони, які з дистанції 1,5-2 кілометра можуть роздивитись найменший рух в посадці. Або в отзив. Тепер рухаємось вперед. І це ось наша група. Ми зараз
повертаємось до себе. Я дуже хотіла спробувати ще на початку війни медицину, все, щоб для себе знати. Ну, не знаєш, коли яка може бути ситуація, що станеться, і треба бути підкованим і готовим. Чоловіка забрали на початку війни, і я так якби залишилась одна, і мені було страшно там, якісь ситуації, все, і хотіла бути готовою. І зараз виявилася така можливість, попри тим, мого чоловіка запропонував нам пройти навчання. Я б спомнити, поцікавитися, бо з того часу, як я звільнився, багато що помінялось. І війна не стоїть на місці, що ворог розвиває свої способності. І дивлюся нові методи боротьби. Він тяжкий, можна попробувати? Так, да, можете спробувати. Ого, да! Ну, це не саме тяжче, що можна з собою нести на позицію. 20 хвилин на лінії бойового зіткнення – це дуже багато часу, дуже багато. В тих умовах, що зараз відбуваються там. О, а ця штука, як мінімум, даний пристрій може врятувати життя не одному військовослужбовцю. Ми його увімкнули, у нас є зона прикрита, і там можна зробити або ротацію, або заміну на позиціях. Дуже багато емоцій, бо ти не знаєш, ну, що як буде, як ти справишся, чи ти витримаєш все. Я думала, чесно, я навіть броніка я не зможу вдягнути, бо ну, сил мало. Але в таких умовах, і плюс дуже подобаються інструктори, вони такі лояльні, допомагають, все. Хлопцям там тяжче, навіть моєму чоловіку там було дуже тяжко. Мої навчання в перші дні війни були, це ми 25, чи повний магазин, не пам'ятаю, патронів вистріляли, раз з РПГ вистрілили і все. Гранатомет 75М, один із самих маленьких гранатометів, ну, по ефективності. Такой же, как и вот эти. Чтобы его извести, на всех гранатометах, на таких, есть обозначение, такая полосочка. Вам надо провернуть против часовой стрелки, раздвинуть его и в обратную, в правую сторону. Перед тем, как вы стреляете, в трубе прижимаете справа налево. Есть. Теперь вы целитесь. Когда вы будете стрелять, вам надо подать громко команду пострел. Все, можно стрелять? Да. А надо флажок отпускать? Флажок не отпускается, нажимается просто на красную спусковую механизм. Мужчина, я зараз буду у вас стрелять. Я вот так стреляю. Ну, хочеться попробувати, бо я то так, ну, до хлопців часто їжджу, а в їхній шкурі ще так довго не було. Ви волонтер? Так. У мене вдома три штуки тільки лежить, тільки я з них не стріляла ніколи. У мене вдома вже цілий музей. Треба бути готовим до будь-якої ситуації, всяке може бути в дорозі, а ти не знаєш, що з ним робити, з тим автоматом. Ну, в основному реби, дрони. Тверда топливо. Так, да, це потреба зараз номер один. Уже пробували підняти дрон? Ще ні. Ще я їх тільки поки купляла до цього дня. Старт двигунів робиться ось таким чином. Стійки йдуть всередину і вниз. І дрон полетів. Цим стіком можна буде розвернутися в нашому напрямку. Оп. І рухатись вперед. Ну, може, оце ви два дні попрацюєте і вирішите в армії? Може, мене вже накидали вже кучу пропозицій, да, по різним бригадам. Кожен може себе знайти. Вниз. Так. Ми тримаємо, поки двигуни не зупиняться. We'll
коли противник у нас поставляє саме цю свою позицію, саме вставляє, саме відходить, то обов'язково процентів на 90, що все буде заміновано. Мене, по-перше, запросили друзі. Ну, все співпало, як то кажуть. Вирішив себе вже спробувати, тому що ну, вже час підходить. Рано чи пізно всі підемо воювати. Дуже сильно не вистачає людей на нулі вже. Бачите, тут дуже багато дівчат вже. Ось. Хотілося б бути, якщо вже військовим, то добрим військовим. 2 роки я працював аварійником. Я сам з Донбасу і саме там я обслуговував Новогродівка. Це ще тоді, зараз він окупований. Це Авдіївський напрямок. Ми пиляємо дерева, пиляли дерева. І якщо ну, дуже часто обривало дроти, саме в Новогродівці, наскільки я пам'ятаю, якщо немає світла, немає ні опалення, немає нічого взагалі, ні води, ні, нічого нема. Тоді у мене ще мої друзі були живі, і вони сказали, що саме ти зараз тут нам дуже потрібен, тому що ми з нуля повертаємося сюди, і нам нема не помитися, не поїсти, приготувати. Тому зараз нам ой як необхідно, щоб ну, було світло. Зараз вже я не працюю на Донецькому, Донецькій області. Думаю, вже ну, якщо немає роботи, вже допомагати там нема чим, вже треба готуватися. Ну, я казав, що дівчата краще будуть. Смотри, із-за того, що довго целишся, впаймав, поймав на крок, нажав. Ти починаєш довго целитися, і все, і плюс не дишиш. У тебе починає вібрація. Впаймав, нажав, поймав, нажав. Диши, не задержи дихання. Диши. Батько, да, в Радянському Союзі ще на Північному флоті служив. І він нічого хорошого, до речі, не сказав про армію Росії взагалі. Він пам'ятає, як це було. Оцей запах, ну, савдепі, можна так сказати. Отак от батько мені пояснив. Нічого гарного немає. Батько став відразу, він навіть вперед мене пішов в ТРО на початку повномасштабної. Ось. До цього просто волонтерили, там допомагали. Вони погано наче? Да, плюс. Ну, вони краще, ніж дівчата. У них взагалі там... Що вам дівчата оце дали? Вони і горіхи відстрілять там кому хочеш, а я... Ну, так ви і думайте, що робити потім. Кажуть військові, вони всі ці 2,5 роки кажуть, що не сидіть, ходіть в спортзал займатися, щоб була хороша фізична форма, щось робіть, щось читайте, щось вивчайте, бо як не є, вже 3-й рік війна йде. Моя в Другій світовій брала участь і була медиком на фронті. Хто його знає, що нас чекає? Може, й доведеться колись. Стріляєте ви так непогано. Дякую. Хоча я ніде не займалась нічим, ну тако в тирі може там інколи. Шкода, що дуже мало часу на це все. Шкода, що мало часу? Ну мало, звісно, все в один день. І тільки це ж треба, знаєте, люди не підготовлені, поносити цей бронежилет. Це ну, вже втомилося, а ще ж куча всього і хочеться все ж розуміти і запомнити. Інтенсивність занять і... Кількість занять, які у нас тут відбуваються, вони дуже-дуже щільно скомпоновані.
І саме завдячуючи цій щільності, власне, певний рівень у десантників, мабуть, і є. Тобто, в першу чергу, якби в загальному, скажімо так, основне завдання – навчити їх вижити. А друге завдання – це виконати бойове завдання, яке перед ними буде поставлено. У нас було дуже багато жіночих заявок, це близько 200. Відбирали ми їх дуже, звісно, тяжко. Ну, більше це за фізичним здоров'ям, щоб підходили. Також брали більше так свою увагу, сконцентровували на людей, які мають чоловіків військових або в родині хтось військовий. Це допоможе з тим, що це допоможе майбутньому їм спілкуватися зі своєю сім'єю. Вони попробують це і будуть знати, як тяжко їм так. Були дуже тяжкі ситуації. Найбільше запам'яталось мені 8 березня. Коли він мені подзвонив, зараз трошки тяжко. Він плакав, бо ракета потрапила в машину, яка була поруч з ним, погоріло все. І він подзвонив вже, прощався зі мною, сказав, що вибач, ну така ситуація. То було тяжко, але ну, я тоді геть не плакала, була в шоці, але кажу, тримайся, будь ласка, все буде добре. Тримайся, я тебе дуже жду, ти повинен знати, що я тут. І коли ну, окупанти вже підходили, там залишалось мало кілометрів до нашого села, він каже, збирай речі, їдь в Польщу, там все. Я кажу, я не поїду, щоб ти знав, що вдома тебе хтось чекає. Тобто в тебе буде мотивація повернутися додому, я не поїду ні в якому разі. Напрямок на 12-ту, орієнтир, Велика Береза. Дистанція 200 метрів, до вогневого рубежа 15 метрів. Для виконання нормативу ВП-15 приступити. Кидаю. Подаємо команду. Граната і метаємо. Граната! Залягай. Добре, добре. Давайте слідуйш. Другу. Круч. Якщо б було б з ким сидіти з синочком, я б, напевно, вже була б одразу тут. Синочку 4, він з няною, так. І тому. Якщо вирішиться це питання з кимось, або повернеться чоловік і буде вдома на реабілітації, буде з ним сидіти, я готова вступити в Збройних сил України. Так. Повністю так. Маю двоє дітей і не можна покинути, тому що в них і так є страх, що папа зник, і коли я їду десь ну, на якісь акції, десь кудись, і вони остаються з бабусями, з дідусями. І одного разу навіть син, якому 10 років, спитав, бабушка, мама не пропаде так, як папа пропав. Так, да, більше це спрямовано, напевно, на те, що це буде розповсюджено. І чоловіки більше будуть. І в майбутньому, якщо ми захочемо провести такий інтенсив, то більше чоловіків залучиться до цього. Так, це у нас якраз іде ЧЗ. ЧЗ Грен 2. Саме свіже, що ми отримали на озброєння. Доволі ергономічно, легенька, бо за счет того, що вона пластикова, вес її всього лише 2,5 кілограма. Це без спорядженого майбутнього. Я б обійняв би, пожав би руку тій людині, хто це придумав. Тому що це дійсно це таке благе діло, щоб не було ніяких догадок у них за столом, там, за кавою, за чаєм, а що там. От вони все бачать. Мало того, вони тут приймають участь у цьому всьому. Я вважаю, це так і треба надалі робити. Можливо, навіть не по два дні, як у нас зараз. Ну, це в нас як і пробне. Можливо, будемо далі якось, це вже як командування наше вирішить. Ну, я думаю, це дуже-дуже. Перспектива буде за цим, коли не будуть їх там ловити. Важко зараз рекрутувати людей? Дуже важко. Дуже важко.
Люди все-таки бояться, це перше, тому що не розуміють, куди, що. На жаль, да, ситуація в нашій країні така, але ну, хтось має це робити. І хто, як не чоловіки, жінки, які можуть це робити. У нас є військовослужбовці, які більше 100 діб перебувають безперервно на лінії боєзіткнення. І це ті леви, стальні хлопці, це саме та піхота, завдяки тримається на плечах яких вся наша країна і безпека нашої країни. Раз, два, три. І піджали руку. Поняли? Раз, два, три. Є. В бригаді я з самого формування, мається на увазі наша 46-та. До цього я в 95-ки служив. От, да, скажімо так. І тому мені це все рідне. Я перший день повномасштабного за кордоном був. 25-го я вже приїхав, 26-го я вже був на КПП 95-ки. У мене два сини. Старший, на жаль, загинув, а менший в мене тож, капітан офіцер 95-ки служив, зараз він служить в 7-му армійському корпусі. Син загинув у 22-му році, сухий став такий, там був. Є такий населений пункт, вони йшли з розвідкою, розвідка боєм, попали в засідку. З огнемета по ним відпрацювали по техніці. І ми туди, на жаль, зайшли тільки через 3 дні. А піхота, яка йшла там, я не пам'ятаю, яка бригада, чи 61-ша, чи 57-ма, вони забрали всіх своїх і забрали наших десантників, які там загинули, в тому числі був син. Чому ми не могли тіло знайти? Бо тоді наші розвідники там ходили, головний сержант бригади наш там теж був з хлопцями. Тіла не знайшли. Ми плекали надію, що він у полоні. Були подані всі інстанції, де тільки можна, Червоний Хрест, по лінії СБУ і так далі. Ну, бо все-таки надія вмирає останній, думали, що він там. Він весь цей час, оказується, був у Кривому Розі. Знайшли його по ДНК. ДНК здавала дружина матеріали. І 4 березня цього року ми його поховали. Хоч вже є могила, є куди прийти, поплакатись. По цей день нам нічого, на жаль, не відомо про чоловіка, чи живий він, чи в полоні, ми не знаємо цього. Він йшов на завдання. Крайній раз ми спілкувалися 19 грудня зранку. Він зателефонував. Ми говорили, напевно, хвилин 5. Ну, так як тоді ще був Миколайчик, він запитав, чи довольні діти подарунками під подушку. І скинь мені, будь ласка, відео, якщо ти зняла їхню реакцію. Я це відео скинула, але, на жаль, він його вже не прочитав, того, що він розмовляв зі мною і поставив телефон в режим літачка і пішов на завдання. Він був в територіальній обороні міста Суми з початком повномасштабного вторгнення, а згодом пішов до лав ЗСУ, де по розподілу після навчання потрапив до 46-ї бригади. Розмова була дуже коротка, він вимкнув телефон, сказав, що він прибув. Ну, я знала, що це буде місто Бахмут. Були сильні вибухи, він сказав, все буде добре. Я тобі зателефоную. Я спитала, чи зателефонуєш ти сьогодні. Він сказав, ні, ми зв'яжемося завтра. Ну, ось це завтра триває вже дуже довго. У нас дана зброя завжди дивиться на 12-ту годину. В напрямок ворога. Коли ми робимо заміну магазину, зброя повинна дивитися тільки вперед. Добре. Зрозуміло? Давайте. Стоячи на двоєчку. Троєчка. Одиничка. Заміна магазину. Це вже скрутніше. Лежачи на троєчку. З коліна на п'ятерочку. Заміна магазину. Хороша бригада. Ми
От відколи зник мій чоловік, ми завжди підтримуємо тісний зв'язок, ми допомагаємо бригаді, ми намагаємося робити також якісь збори, того, що це дуже важливо. І от ми зараз тут, і ми розуміємо, що хлопцям треба допомагати ще більше, більше і більше. Нам там набагато легше. І я хочу, щоб це всі зрозуміли, що нам там набагато легше ось так ходити повністю в дітям, і щоб ще хлопці щось просили, ну це взагалі вже. Вони і так віддають саме найдорожче, це життя своє, життя і здоров'я. Не наступаємо на п'яти. Пригальмуйте, дайте їм трохи прийти. Давай, давай. Дрон! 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 Бігом, укриття, бігом! Я би хотів, щоб не тільки ці люди прийшли. Ну, це логічно. Ми якби сильно потребуємо особовий склад. І справа навіть не в тому, що ми несемо якісь там колосальні втрати. Справа в тому, якби, що їх ізначально було менше. Тобі ж нам просто банально не вистачає людей для того, аби вийти на якийсь, ну, певний кількісний рівень і продовжувати його підтримувати, скажімо так, поновлювати. Дрон! Дрон! Вище в укриття! Бігом! Бігом! Бігом в укриття! Бачиш, на вас пішов скид! На вас пішов! Бігом! Молодці! Люди знаходяться довго на позиціях, потребують ротації. Моб-ресурс, який надходить, але в меншій кількості, ніж це потрібно і ніж це хотілося б нам. Якщо казати відверто і давати адекватну оцінку. Ми потребуємо, щоб наші побратими прийшли і якщо не замінили, то допомогли. Проте, незважаючи на те, що у нас зараз є, ми тримаємось і не відходимо. Є моменти, де Діпстейт може це все показати навіть. Якщо пролистати період з жовтня по теперішній час, бригада стоїть міцно.